Доброго вечора, 20.30 на годиннику в ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події цього дня. На Хмельниччині закінчили процес перетворення усіх центральних районних лікарень у комунальні неприбуткові підприємства. У Хмельницькому за проєктом «Бюджет участі» найбільше підтримують облаштування спортивних майданчиків. Хмельничанин Станіслав Сергійчук виборов бронзу на чемпіонаті світу з самбо. На Хмельниччині закінчили процес перетворення усіх центральних районних лікарень у комунальні неприбуткові підприємства. Про це розповів директор Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Яків Цуглевич. За його словами, Хмельниччина поділена на три госпітальні округи – Південний, Кам'янець-Подільський, Центральний, місто Хмельницький і Шепетівка – Північний округ. Зараз, додає, перед районними лікарнями наступний етап реформування – оптимізація штату. Як буде продовжуватися реформа медичних закладів на Хмельниччині, дізнавалися Тетяна Ворожцова. В моєму випадку зіграли роль секунди. Три рази вмирав на операційному столі. А як не буде лікарні, ну що, хай люди вмирають. Михайло Присяжний з села Давидківці Хмельницького району. Каже, не вперше лікується у терапевтичному відділенні Хмельницької районної лікарні. Світлана Пастушок з села Райківці. Також на стаціонарному лікуванні в лікарні Хмельницького району. Зміни, каже, лякають, бо довіряють тутешнім фахівцям. Додає, що черги на прийом менше, ніж у інших лікарнях обласного центру. Ця лікарня необхідна, і якщо буде така необхідність, що будуть об'єднувати лікарні, люди будуть робити бунт. Тому що всі проти того, щоб закрили цю районну лікарню. Ми за те, щоб вона існувала. За словами головного лікаря Хмельницької центральної районної лікарні Хмельницького району Олександра Костюка, наразі в закладі обслуговується 52 тисячі населення Хмельницького району. Лікарня налічується майже 300 працівників. Це я маю на увазі і молодший медичний персонал, і середній медичний персонал, і також лікарі. Серед лікарів нараховується 74 лікаря, які більша половина з них мають вищі категорії. У лікарні надається цілодобова допомога, додає Олександр Костюк. Є цілодобова хірургічна служба, у нас цілодобова служба в пологовому відділенні, у нас цілодобово працює реанімаційне відділення, і в нас цілодобово, ще крім цього всього, чергують лікарі і по лікарні. Олександр Костюк каже, лікувальний заклад готується до реформи. Запланована оптимізація і має бути новий штатний розклад до 1 січня наступного року. Ми не обійдемо цього скорочення. Ми не обійдемо, і воно все ж таки відбудеться. Тому, як керівник, я хочу створити такі умови, щоб це було не дуже сильно болісно для працівників нашої лікарні. На нову форму роботи з 1 січня перейдуть усі районні лікарні Хмельницької області, говорить директор Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Яків Цуглевич. Фінансування буде через Національну службу здоров'я. Що це означає? Це 60% буде йти з глобального бюджету на заклад, 40% комунальні підприємства повинні заробити кошти через Національну службу здоров'я, 20% на медичних послугах, 20% на немедичних послугах. На госпітальних радах, каже Яків Цуглевич, вирішили спланувати план розвитку. Ми вирішили, що робити можливо об'єднані відділення. Вимоги, які до цього будуть, по-перше, треба буде заключити з Національною службою здоров'я України, це договір. Договір повинен бути заключений там, де є матеріально-технічна база і є по всіх цих видах спеціальності. За словами Якова Цуглевича, прайс на платні послуги буде розроблено Національною службою охорони здоров'я. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Позафракційний народний депутат від Хмельниччини Сергій Лабазюк не голосував сьогодні за законопроєкт про дозвіл продавати і купувати землю сільськогосподарського значення. Нагадаю, він був рекомендований Комітетом з питань аграрної та земельної політики. Утрималися від голосування Олександр Герега та Віктор Бондар з депутатської групи «За майбутнє». За законопроєкт проголосували народні депутати з Хмельниччини Микола Стефанчук, Денис Монастирський, Ігор Марчук, Олена Копанчук, Юрій Заславський та Володимир Ватра.
Тарас. Вони представники президентської партії «Слуга народу». Їх однопартієць Олексій Жмеренецький був відсутній під час голосування. Такі дані оприлюднені на офіційному сайті Верховної Ради України. Всього за законопроєкт про дозвіл продавати і купувати землю сільськогосподарського значення сьогодні проголосувало 240 народних обранців, проти 52. Акцію «Ні продажу землі», яка тривала протягом двох днів під Верховною Радою, закінчили після прийняття рішення. Про це телефоном повідомив представник Всеукраїнської аграрної ради в Хмельницькій області Сергій Іващук. Вона дійсно триває вже, напевне, не один-два дні, а декілька місяців з того моменту, коли був внесений законопроект урядовий, який передбачає 220 тисяч гектарів землі в одні руки. І основна, скажімо, вимога аграріїв – це недопущення дикого ринку землі, коли іноземні компанії скуплять українську землю. Ринку, де 220 тисяч гектарів в одні руки, нема в жодній країні світу. Ну, говорити про кількість хмельничан дуже важко, але дуже багато фермерів, малих, яких до 300 гектарів, середніх. Багато тут людей навіть, які не є аграріями, але які мають паї, вони теж проти свавілля в аграрному ринку. Тиждень залишився до визначення хмельничан-переможців, які цього року подали свої проєкти у рамках бюджету участі. Про це повідомила Оксана Новодон, начальниця управління економіки Хмельницької міської ради. За її словами, голосування триватиме до 21 листопада. Наступного року міська рада профінансує реалізацію тих проєктів, які зараз отримують найбільшу підтримку. Як відбувається голосування і які проєкти можуть бути реалізовані в Хмельницькому наступного року – далі в нашому сюжеті. У Хмельницькому триває голосування за громадські проєкти, подані жителями міста у рамках бюджету участі. Найохочіше цього року хмельничани підтримують проєкти з облаштування спортивних майданчиків. На другому місці – проєкти, що стосуються охорони здоров'я, каже Оксана Новодон, начальниця управління економіки Хмельницької міської ради. В цьому році було подано 67 проєктів на участь у конкурсі, однак попередній відбір пройшли лише 29 проєктів, які були допущені до голосування. 2017 року здійснюється реалізація проєкту. Це буде четвертий рік реалізації проєкту. І ми хочемо відмітити таку позитивну тенденцію збільшення фінансування даного проєкту. Якщо в 2017 році було виділено 1 мільйон гривень на реалізацію проєктів бюджету участі, то у наступному році це вже 3 мільйони гривень. Анатолій Савчук, голова товариства «Молоді з інвалідністю», цього року подав на конкурс два власних проєкти. За його словами, один проєкт – облаштування універсального ігрового поля, інший – встановлення тренажерів. Обидва проєкти реалізовуватимуться на території 8-ї школи, яка з 2003 року впроваджує інклюзивне навчання. Наразі кожен з проєктів підтримало понад 500 хмельничан, каже Анатолій Савчук. Універсальне ігрове поле має включати в себе що? Площадку для стрітболу, тобто понижений баскетбольний щиток, розміщена ділянка для гри в питанг. Це універсальне ігрове поле зможуть використовувати як здорові діти, так і дітки з інвалідністю. Другий проєкт передбачає встановлення по периметру цієї території встановлення тренажерів. Спортивно-культурний центр «Плоскирів», що в мікрорайоні Гречани обласного центру, минулого року реалізував за кошти бюджету участі два проєкти, розповідає заступник директора закладу Роман Гурніцький. За його словами, на реалізацію кожного з них з міської казни надали по 100 тисяч гривень. За ці кошти в мікрорайоні Гречани з'явилися два парклети, які сьогодні служать як територія для спілкування та відпочинку, та майданчик для гри в боче на стадіоні «Локомотив». Якщо людина зацікавлена, то вона завжди знайде можливість для того, щоб викласти це все на папері. Тому, знову ж таки, ці дві ініціативи – це Головотіка Василя і моя ініціатива. Ми це бачили в інших містах, бачили, як це функціонує, і захотіли на території і запропонували як фізичні особи такі зміни. Знову ж таки, відбувалося голосування, і в рамках голосування ці проекти здобули перемогу, тому і безпосередньо організація, на території якої ми пропонували це зробити, змогла реалізувати ці проекти.
Наступного року спортивно-культурний центр «Плоскирів» сподівається також реалізувати ще один проєкт, каже Роман Гурніцький. Зокрема, хмельничанка Наталія Буднецька запропонувала на конкурс проєкт «Підсвіти будинок, розкажи історію». За словами Романа Гурніцького, він передбачає очищення фасаду та підсвітку історичної пам'ятки гречан – Дому Людового, який зараз знаходиться на балансі Плоскирва. Неля Шпулак, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 2 кілометри вулиць Чемерівців від центру селища і до районної лікарні виклали бруківкою. Її закупили в місцевого виробника, який разом із 15 приватними підприємцями селища власними силами облаштували на кільцевій вулиці Героїв Майдану тротуари для пішоходів та кишені для автівок. Вулицю Героїв Майдану, яка починається в центрі Чемерівців та прямує до райлікарні, виклали бруківкою. Житель вулиці Ігор Забіяка каже, дорогу вже давно слід було ремонтувати, і ямковий ремонт тут би не допоміг. Нагальна проблема виникла. Юрій Войтов, перший заступник Чемеровецького селищного голови, додає, асфальтне покриття вулиці було вкрай погане і дорогу слід було розширити. У нас тут була дуже проблемна зона, було дуже вузько, машини не могли заїжджати, тут були пробки. Від асфальту на цій вулиці відмовилися свідомо, каже Чемеровецький селищний голова Олександр Собань. Асфальт, це би все коштувало рівно в 2 рази дорожче. Років 10 вона простоїть, це гарантовано. А то, що цей асфальт при будь-яких розкладах, при теперішньому якості асфальту, він скільки не вистоює. Бруківку виготовили на Чемеровецькому приватному підприємстві. Селищний голова каже, виробник надає гарантію на свою продукцію на десятиліття та уклав угоду на поточні ремонти вулиці. У нас є домовленості, що якщо виникають проблеми, він просто винімає і нам міняє. Ігор Забіяка розповідає, капремонт, який тривав понад рік, завдавав незручностей мешканцям вулиці та приїжджим, які не могли припаркувати тут автівки. Людина тут проживає, вона однозначно дивиться, кожен вболіває за те, щоб було зроблено якісно, щоб було і відповідно вчасно. Кожна людина на щось жаліється, виникають якісь ті чи інші проблеми. Але в мене принцип є сказати, проблема починається з того, що почни з себе. Бруківку вимощували за гроші громади. Вартість 2 кілометри кільцевої вулиці, а це 10 000 квадратних метрів, майже 4 мільйони гривень. 16 приватних підприємців поділили між собою вулицю та власними силами облаштували тротуари і кишені для паркування машин. Ми закупляли матеріал на тротуар селищна рада, а роботи по цьому, по вмощенню бруківки, абсолютно бізнес. Приблизно від будинку до будинку вони вкладались в межах там 20-30 тисяч гривень. Юрій Войтов каже, жителі будинків на Героїв Майдану після капремонту дороги взялися впорядковувати прибудинкові території. До вечора люди позабирали все сміття з-під будинків. Буквально за тиждень часу пересапали, посадили квіти і тут його самі утримують. Бруківкою, каже чиновник, викладатимуть у майбутньому вулиці в селищі. Дороги за межами населених пунктів, де курсують багатотонні вантажівки, частково асфальтують чи висипають щебенем. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Бронзу чемпіонату світу самбо серед юніорів виборов хмельничанин Станіслав Сергійчук. Змагання відбулися у Узбекистані в місті Ташкент. Всього у змаганнях взяло участь 500 учасників з 40 країн світу. Про це розповідає старший тренер дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» Володимир Онищук. Подробиці далі у сюжеті Андрія Гуменного. Бронзовий призер чемпіонату світу Станіслав Сергійчук каже, на цих змаганнях йому трішки не вистачило фарту. Трішки не вистачило. Ну, ми вважаємо, що ми зробили певний висновок, і тому на наступний рік вже ці висновки будуть зроблені. Ми будемо, надіємося, що все в нас вийде і на чемпіонаті світу займемо золото. Хмельницька область представила 2 спортсмена. В загальному заліку збірна України посіла 2-е місце, розповідає старший тренер дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» Володимир Онищук. Хмельницька область представляла 2 спортсмена – Давидчук Ярослав і Сергійчук Станіслав. У збірній Україні то Хмельницький на 1-му місці по завойованим медалям і по результату. На таких змаганнях однієї фізичної підготовки буде замало, переконує бронзовий призер чемпіонату світу Станіслав Сергійчук. Боротьба самбо – це як ти, певно, виходиш, не тільки потрібно бути фізично сильним, ти повинен бути розвинений всесторонньо, тому що це як духовно, так і морально, тому що на кожну зустріч треба вийти, підготуватися, як морально вийти, як налаштуватися. Станіслав почав займатися боротьбою ще з 5 років. Першим тренером був його батько, згадує хлопець. Батьки завжди підтримують мене, тому що в мене сам батько майстер спорту з боротьби. Він мене, як скажуть, надихає на певний результат. Він завжди був до цього моменту, як я приїхав у місто Хмельницький, він був моїм тренером.
Щоб перемогти на такому чемпіонаті, потрібно постійно готуватися, розповідає спортсмен. Зранку була у нас зарядка, потім була ранкове та вечірне тренування. Було дуже інтенсивне тренування, тому як трена давали певну перевагу. Наприклад, зранку у нас було як на виносливість, ми бігали кроси, займалися зі штангою, робили все на швидкість, а ввечері це було чисто у нас килим, відпрацювання китків. Станіслав Сарійчук навчається у Національній академії державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Коли немає серйозних змагань, відвідує усі заняття, запевняє бронзовий призер чемпіонату світу. Зараз відпочинок у нас буде, зараз Новий рік, повністю цей сезон ми закрили, виконали всі завдання на повну, на чемпіонаті світу посіли третє, виконали майстер спорту по боротьбі дзюдо, тому цей сезон був закрито дуже вдало, і тому зараз іде певний відпочинок. Андрій Гемений, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.